Сьогодні я буду готувати яблучні оладушки. Для цього нам потрібно 3 середні яблучка, кисло-солодкі, 15-16 ложок столових з гіркою муки, пів-літра кефіру 2,5%, 40-50 грам масла вершкового, 2 яйця, чайна ложка без гірки соди, столова ложка без гірки ванільного цукру, щепоточка солі звичайної харчової, по бажанню можете додати пів чайної ложки кориці, 2 столові ложки цукру з гіркою. Мисочку глибоко я розбила 2 яйця, а також буду додати цукор і ванільний цукор. Тепер це добре збити, щоб було однорідно все. Масло я розтопила у мікроволновій пічці, можна і на водяній бані заливати тепленькі, але не гарячі. Далі кефір заливаю, соду і додала сіль. Яблучка я вже почистила і на таку маленьку терочку буду натирати зразу у сюди у рідиницю, щоб вони не почорніли і помішувати. Муку я просіяла і буду по чуть-чуть додавати муку. Так треба додавати, щоб було як густа сметана. Бо бувають яблука такі соковиті, бувають найбільше сухі. Так що будете додавати, будете бачити, що вже як суха, така густа, як сметана, то тоді вже там якусь ложку лишню не додавити. Готуємо на сухі пательні, на маленькому вогні. Отакі виходять оладки. У нас такий рецепт є теж з бананами. От зараз ми будемо їх їсти. Можете їх їсти сметанкою, з вареничком, джемом. Ну, що ви маєте вдома, можете просто так з молочком якимось попити. Як ви собі любите, так собі можете пригощатися. Дякую, що ви дивитеся нас. Пишіться на наш канал. Дивіться наше відео. У нас на каналі багато рецептів різних. Буде до посту у нас теж рецепти. Підписуйтесь до нас. Пишіть коментарі. Ставте мені лайки. Я буду рада. Дякую, що дивитеся. Смачного вам. До зустрічі.